Російський фондовий ринок відкрився у величезному мінусі. На закритті сесії індекс РТС втратив понад 10% і опустився до мінімального значення за 5 років. Російська валюта знову падає. Від початку року рубль подешевшав майже вдвічі. У січні 2014 року долар коштував 32 рублі. Наразі за нього дають вже понад 63. Межа в 60 рублів є історичною для Росії. Це дані станом на момент закриття ринків. Трейдери розчаровані, дії Центробанку не дали результату, і його інтервенція не змогла повернути долар в межі 60 рублів. Тим часом барель нафти марки Brent коштує 60 доларів, за YTI дають 55 доларів. Європейські ринки закрили попередню сесію у мінусах в межах 1,5-2,5%.